бачу, я як зачепила, що буде на березі. А дуже тут пахне таким бензином чи чимось, так неможливо пояснити. А, чому показує соляркою, соляркою. І тут неможливо буде і стати, тому що там теж тут спеціально пахне соляркою. Так, сьогодні ми дуже дорогенько, 19-го я повторяю правді, ми знайшли перший зубчик акули. Так що я кажу всім доброго дня, йдемо по березі, ми лише знайдемо. Па-па!